новому мосту у Маршинцях Новоселицького району бути. На об'єкті вже розпочалися підготовчі роботи. Аби міст не став черговим буковинським довгобудом, підрядник обіцяв працювати у 3 зміни. Мої колеги розкажуть подробиці. Про необхідність зведення мосту через пруд, який з'єднуватиме Новоселицький та Герцаївський райони, на Буковині говорять та мріють вже більше 10 років. Однак дотепер будівництво цього інфраструктурного об'єкту було лише в обіцянках і на вустах у чиновників та посадовців. Однак не на ділі. Справу вдалося зрушити з мертвої точки лише нещодавно. Те, що у мене не зашкалюють емоції, це було би неправдиво. Перебувати сьогодні тут, це буквально 2 тижні після візиту президента України. І я хочу подякувати президентові України Володимиру Зеленському, а також Олександру Кубракову, голові «Укравтодору», за те, що так швидко і оперативно були проведені всі переговорні процедури, визначений підрядник чи визначена та компанія, яка взялася за цей надзвичайно довгоочікуваний, але разом з тим складний об'єкт. Нині у Маршинцях вже розпочались підготовчі роботи до будівництва мосту. Сьогодні зараз прибуло обладнання, прибуло генератори, щоб можна було працювати вночі. Вчора прибула половина екскаваційної техніки, бригади вже на роботі. Зараз чекаємо на бригади, яка має працювати в 2 зміну. 5 екскаваторів, самоскидів, ніхто їх не може порахувати, штук 10. На підході бульдозера ще є екскаватори. Нині на об'єкті працює 25 людей. З початком будівництва збільшиться чисельність робітників і перевищуватиме 100. Не бракуватиме і техніки. Зводять руками місцеві жителі, які не вірять своїм очам, що сюди прибуває десятки одиниць техніки, 30 спеціалістів, які сьогодні і вчора розпочали вже тут розгортання бази своєї. Вона буде тільки збільшуватися. І сподіваємося, що в наступні місяці ми зможемо бачити суттєвий прогрес. І цей міст без надії, міст нездійснених обіцянок багатьох урядів, міністрів і прем'єрів нарешті буде завершений. І ми будемо мати гарний інфраструктурний об'єкт, який скоротить шлях всім українцям до кордонів Європейського Союзу. Підрядник працюватиме на об'єкті цілодобово у 3 зміни. Тож залежатиме прогрес будівництва в першу чергу від погодних умов та чи спокійний чи бурхливий буде пруд. Якщо стихія і примхи природи не завадять, то рух мостом у Маршинцях запустять з нового року. Іванка Черней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.